Шахтар перед стартом в кваліфікації Ліги чемпіонів. Ще одна бронза українців на Олімпійських іграх в Токіо. Білоруська Крістіна Тімановська вперше прокоментувала скандал навколо неї. Сьогодні, 3 серпня, донецький «Шахтар» розпочинає виступ в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів на виїзді проти бельгійського «Генка». За день до зустрічі підопічні «Дедзербі» провели передматчеве тренування, яке тривало 50 хвилин. Разом з командою до Бельгії прилетів Сергій Кривцов. У цьому поєдинку він не вийде на поле, адже після травми тільки повернувся до загальної групи. А от у матчі відповіді 10 серпня його поява на полі НСК «Олімпійський» можлива. Я завжди нервую, але водночас впевнений у собі та у команді. Знаємо, що протистояти нам буде сильний суперник, але ми віримо, що можемо виграти і пройти далі. Я вважаю, що Ген гратиме у більш відкритий футбол, ніж більшість українських клубів. Ми любимо володіння м'ячем, і ризик настає, коли втрачаєш м'яч, а суперник контратакує. Але ми готові до таких ситуацій. Ми уважно переглянули кілька поєдинків Генка і чудово знаємо, як діє наш суперник. Це швидкісна команда з дуже жвавими гравцями в першій лінії атаки. Ми мусимо бути уважними. Якщо якоїсь миті втратимо концентрацію, можемо отримати контратаку. Скарбничка збірної України на Олімпійських іграх в Токіо поповнилася ще однією бронзовою нагородою. Її у вільній боротьбі здобула Алла Черкасова. У сутичці за бронзу проти японки Сари Душоу українка на третій хвилині виконала туше і здобула перемогу. У греко-римській боротьбі у нас точно буде дві медалі і щонайменше срібні. У ваговій категорії до 67 кілограмів 22-річний Парвіз Насібов вийшов до фіналу, де зустрінеться з представником Ірану Мохамедзерою Герою. А у ваговій категорії до 87 кілограмів срібний призер Ріо 2016 Жан Балунюк у сутичці за золото зійдеться з угорцем Віктором Лерінцом. Також у жіночій боротьбі Ірина Колюденко у півфіналі поступилася Айсулу Тинебековій з Киргизстану і позмагається за бронзу. Всі ці медальні двобої пройдуть 4 серпня. 3 серпня також змагалися українці за медалі в легкій атлетиці та спортивній гімнастиці. У стрибках у довжину Марина Бехроманчук з результатом 6 метрів 88 сантиметрів посіла 5-те місце. А у вправах на паралельних брусах Петро Пахнюк став 7-м. Таким чином, вперше в історії незалежної України ми залишилися на Олімпійських іграх без нагород в спортивній гімнастиці. Головною подією змагального дня в Токіо став світовий рекорд норвежського легкоатлета Карстена Вархольма. Він переміг на 400-метрівці з бар'єрами з феноменальним результатом – 45,94 секунди. Ще один світовий рекорд було встановлено в велотреку. Збірна Німеччини стала першою жіночою командою, яка в гонці переслідування в олімпійському фіналі обійшла Велику Британію. Адже саме британки вигравали золото у цій дисципліні на попередніх трьох іграх. На баскетбольному турнірі збірна США обіграла Іспанію 95-81 і пробилася до півфіналу. Найрезультативнішим гравцем матчу став іспанець Рікі Рубіо. На його рахунку 38 очок. А у переможцем найкращим був Кевін Дюрант, який набрав 29 пунктів. Також вийшли до півфіналу дебютанти баскетбольного турніру – словенці. Зірка Далласу Лука Дончич накидав німцям 20 очок. Зоран Драгіч додав до них ще 27. І у підсумку Словенія перемогла 97-70. В одній другій вона зіграє з Францією, а американці – з Австралією. Зірка спортивної гімнастики, американка Сімона Байлз, здобула вже свою 7-му олімпійську медаль в кар'єрі та першу в Токіо. Вона стала третьою у вправі на колоді. Раніше Байлз знялася зі змагань в груповому та індивідуальному багатоборстві, а також з вільних вправ, опорного стрибка та різновисоких брусів. За її словами, аби психологічно відновитися. Як бачимо, допомогло. Новозеландка Ліза Карінгтон виборола золоту медаль у змаганнях на байдарці-одиночці та стала триразовою олімпійською чемпіонкою на дистанції 200 метрів. Японець Дайкі Хасімото завоював свою третю олімпійську нагороду в спортивній гімнастиці. Минулого тижня 19-річний Хасімото став наймолодшим в історії олімпійським чемпіоном у багатоборстві серед чоловіків. А зараз виграв золото на поперечці. Окрім цього, у нього є командне срібло «Токіо-2020». Черговими медалями в Токіо розжилися китайські спортсмени, і вони впевнено продовжують очолювати командний залік. 69 нагород, з яких 32 золоті.
У американців, які йдуть другими, 73 медалі, з них 24 найвищого гатунку. На третій позиції продовжують перебувати господарі ігор. Україна, попри здобуту ще одну бронзу, тепер у рейтингу 61-ша. Загалом 84 країни вже вигравали в Токіо медалі. У скарбничці 57 з них є золото. Білоруська спринтерка Крістіна Тімановська вперше прокоментувала ситуацію, яка склалася навколо її конфлікту з керівництвом збірної та Національним олімпійським комітетом Білорусі. За словами Крістіни, їй натякали, що на батьківщині на неї очікують великі неприємності, і тому вона вважає правильним своє рішення попросити політичного притулку. Зараз вона продовжує перебувати в посольстві Польщі в Японії, а цього тижня вирушить до Варшави. Явно давали понять, що по возвращенню домой меня точно будет ждать какое-то наказание, а если вдруг я откажусь ехать домой и выйду на дистанцию 200 метров и пробегу ее, то, скорее всего, меня уволят с работы, выгонят из национальной команды, и были такие тонкие намеки, что этим дело не закончится. Ключевая фраза стала, что решение о том, что ты должна ехать домой, приняли не мы, это приняли другие люди, нам просто приказано это исполнить. Конкретно сейчас я просто хочу безопасно добраться в Европу, там встретиться с фондом, с людьми, которые мне помогают, принять, наверное, совместно какое-то решение, как дальше мне поступить. Очень бы хотелось, на самом деле, продолжить свою спортивную карьеру, потому что мне еще только 24 года, и у меня были планы еще на, как минимум, на 2 Олимпиады. Я не думала пока, за какую страну я буду выступать или продолжу, допустим, выступать все-таки за Беларусь, либо нейтральный флаг. То есть на данный момент все, что меня волнует, это моя безопасность. Стала відома дата початку чемпіонату України з хокею. Черговий сезон української хокейної ліги стартує 17 вересня. По матчі відкритті зійдуться команди-фіналісти попереднього сезону – Донецький Донбас і Київський Сокіл. Прийом заявок на участь в УХЛ ще триває. Остаточний склад учасників чемпіонату буде визначений 1 вересня. Додамо, що на початку січня також відбудеться розіграш відновленого Кубка України. А фінальна серія чемпіонату відбудеться в квітні 2022 року.